На центральному ринку Ужгорода людей вдосталь, однак за міцними прилавками поодинокі покупці. Ужгородці кажуть, часто сімейний бюджет не дозволяє купувати м'ясні вироби, і головна причина цьому – ціна. Не часто, ну, звісно, дорого. Стараюсь вибирати качественне і свіже м'ясо, обов'язково. І, звісно ж, в даному випадку ціна – діло таке. Лучше купити качественне, чем дешевое и во вред здоровью. Я не купляю часто мясо, бо я пенсионерка. Відробила 46 років, на м'яса не хватает. Велика ціна, велика. Як пенсіонеру це багато, могли би трошки дешевше. В середньому 1 кілограм свинини закарпатцям обійдеться у 115 гривень. Телятина коштує трохи дорожче – 135. Продавці кажуть, попит на м'ясні вироби з кожним роком падає. Люди намагаються брати небагато та шукають подешевше. Найменше, звісно, вже не треба. Ще так комунальні услуги дорогі. Тільки беру по кілограму, півтора, середній варіант. Раніше більше брали, тепер ми так, ми скромно. Закарпаття, згідно даних Української асоціації постачальників торговельних мереж, посіло п'яте місце за ціною м'яса та м'ясних виробів. М'ясний кошик, до якого входить 5 кілограм різних видів м'яса та кілограм ковбаси, обійдеться у 555 гривень. Для порівняння – найдорожчий м'ясний кошик у Києві. Він коштує 600 гривень. Що ж до середньої заробітної плати, то столиця випереджає область більш ніж в два рази. Чому така ціна, нам спробували роз'яснити продавці. Цінова політика, все залежить від того, як товар є. Якщо він є, тоді нижиться. В середньому, як кажуть, по середньому поставка поки вистачає. Варто зазначити, що найдешевші м'ясні кошики переважно в західних областях України. І тільки Закарпатська область тут стала винятком.